Прикарпатські рятувальники застерігають про небезпеку пожеж на відкритій місцевості. Цього року вогнеборці ліквідували понад 700 загорянь весняного сухостою. У вогні загинули понад 20 людей. Управління ДСНС також підрахували збитки від наслідків пожеж. Економічні втрати від пожеж становлять 80 мільйонів 139 тисяч гривень. З них прямі матеріальні збитки – 24 мільйона, побічні – 56 мільйонів. У 2018 році пожежно-рятувальними підрозділами на пожежах врятовано 17 осіб та матеріальних цінностей на суму 33 мільйона гривень. Причина весняних загорянь – нерідко навмисні підпали, кажуть екологи. У такий спосіб люди намагаються утилізувати рештки городини на власних сільгоспугіддях. Інколи звичайні побутові багаття переростають у масштабну пожежу. Особливо небезпечно є, коли ми спалюємо залишки городини. Ми особливо, наприклад, картоплі. Щоб не було того колорадського жука, ми кропимо цю рослинність різними хімічними речовинами. Ну і навіть не задумуємося, що це за хімічні речовини. Часто густо – це хімічні речовини китайського виробництва, де навіть немає який склад цих хімічних речовин. І спалюючи це сухе бадилля, ми вивільняємо ці хімічні речовини, які потім шкідливо впливають чи можуть вплинути на життя, здоров'я людей. Пожежі екосистеми здебільшого поширені у лісах. Відтак аварійні бригади лісгоспів здійснюють цілодобове патрулювання. На території лісосмуг розташовані пункти для гасіння вогню. Це перегляд відповідних заходів, які повинні проводитись щодо недопущення лісових пожеж. Це створення мінералізованих смуг вздовж лісових масивів, які межують сільськогосподарськими угіддями, щоб не допустити перехід пожежі з сільськогосподарського угіддя до лісового масиву. Паліям загрожує штраф від 300 гривень. Якщо пожежа спричинила масштабні збитки для екосистеми, зловмисники можуть навіть сісти за грати. Підпал в лісах. От, і стаття 245, і стаття 252 – це зумисний підпал природно-заповідному фонді. Хотілося б підчеркнути, що за це, за ці підпали є кримінальна відповідальність. Якщо хтось підпалює там ліс, там не знаю, ну є такі люди, яким це психічна хвороба, яким подобається, що щось горить, розумієте? Якщо їм щось подобається, що щось горить, то нехай вони знають, що відповідальність будуть дивитися в телевізор, напевно, там, де в місцях позбавлення волі. В обласному управлінні ДСНС вкотре нагадують про правила поводження з вогнем на відкритій території. Рятувальники застерігають, навіть найменша іскра може наробити неабиякого лиха. Віра Лучин, Андрій Бойко. Новини на Вежі.